У цьому ролику обговоримо про мегаподаткову реформу, яка дозволить платити всього 2% податку від обороту, про відміну ПДВ, про деякі зміни для ФОПів, про підтримку агробізнесу на час війни, а також про деякі інші практичні нюанси, які змінюються в зв'язку з воєнним станом. Буде багато насиченої інформації, тому додивляйтесь до кінця. Ну, почнемо в першу чергу з того, що воєнний стан продовжать. Президент України видав указ, його має затвердити Верховна Рада, я не сумніваюся, що вона його затвердить, а це за собою буде тягнути всі інші юридичні норми, зокрема податкові пільги, обмеження виїзду за кордон і так далі, все, що було прийнято на час дії воєнного стану. Саме таке гучне, що зараз оголосили, це, звичайно, що проведення воєнної податкової реформи, в межах якого мають відмінити все, що зайве, і залишити тільки все, що має підтримати економіку, щоб люди і бізнес міг працювати. Ну, зокрема, я вам відмітив на слайді, на якому ви зараз етапі, на якому ми зараз етапі, і які етапи ще треба пройти. Знову ж таки, президент Володимир Зеленський вже оголосив початок цієї реформи, і вже є навіть певні пропозиції Комітету Верховної Ради і Кабінету Міністрів. Знову ж таки, їх мають детально пропрацювати, і потрібно буде пройти далі наступні етапи, які ви бачите на екрані, зокрема, голосування Верховною Радою, підпис президента, публікація закону. І після цього ця податкова реформа має почати діяти. Сподіваємося на дійсно прогресивну систему, яка збережеться і в воєнний час, і на певний тривалий час після закінчення цієї жахливої війни, після нашої перемоги. Знову ж таки, ця воєнна реформа, вона має бути проведена законопроектами 7137, 7137-1 і 7137-2. Саме на основі цих законопроєктів буде випрацьована концепція. Це є одна з наступних хвиль підтримки бізнесу у воєнний час. По суті, будь-якому бізнесу, який не продає підакцизні товари або не займається гральним бізнесом, дозволять обрати спрощену систему оподаткування. Це може бути або реформатована третя група, або може бути введена нова група спрощеної системи оподаткування. Як воно буде насправді, побачимо після того, коли буде якийсь більш фінальний текст законопроекту, або коли взагалі цей закон приймуть. По суті, незалежно від того, які у вас кведи, якщо товар не підакцизний і ви не займаєтеся гральним бізнесом, ви зможете обрати цю групу оподаткування. Це можуть бути будівельні компанії, це може бути надання послуг, це може бути продажа різних товарів і так далі. По суті, фактично, якщо у вас є будь-який квед, ви зможете обрати цю нову планову форму оподаткування. Основною умовою це є оборот до 10 мільярдів гривень. Це майже 330 мільйонів доларів. Оборот дозволений дуже високий. Знову ж таки, немає жодного ліміту по кількості найманих працівників. У вас їх може бути 1, 100, 200, 10 тисяч. В принципі, ліміту по найманих працівниках, як і по ліміту обороту, фактично майже немає. Станом на зараз мова йде про те, щоб ці обороти в розмірі 10 мільярдів гривень збільшити для юридичних осіб. Не до кінця зрозуміло, чи буде для ФОПів збільшений якось оборот ліміту, чи не буде, але сподіваємося, що ФОПам теж збільшать дозволений оборот. Звичайно, що, на жаль, поки що не говорять про те, як має змінитися оподаткування працівників. Станом на зараз в нас податки на зарплату 41,5%, що досить суттєво. Сподіваємося, що в цій податковій реформі також і задінуть таку велику ставку оподаткування і податки зменшать хоча б в половину, щоб з зарплати можна було платити не більше 20% за найманого працівника. Але про це поки що ніхто не анонсував, тому сподіваємося, що це не забудуть і не проігнорують. Спрощена система оподаткування, яка пропонується і буде встановлена, сподіваємося, найближчими днями, відміняє повністю ПДВ. Тобто, якщо ви обрали цю спрощену систему оподаткування, незалежно від вашого обороту, до всіх 10 мільярдів гривень ви зможете не платити ПДВ. Навіть якщо ви перевищите мільйон чи будь-яку іншу суму, яка діяла дотепер, все одно не потрібно ставати платником ПДВ. Податок на ваш оборот становитиме всього 2%. Тобто, фактично, ви отримали кошти на рахунок, наприклад, 10 тисяч гривень, з нього заплатили 2%, тобто 200 гривень і все. Більше ніяких податків платити не треба. При цьому цей податок, він не залежить від ваших витрат. Витрат на сировину, витрат на оплату праці, ви платите 2% з загального обороту. До речі, було б і непогано, якби банки автоматично, без жодних додаткових процедур і бюрократій, самі стягували 2% після того, коли надійшли вам ці кошти, і вам не треба буде додатково витрачати гроші на якусь бухгалтерію по адмініструванню цього податку.
Знову ж таки, порядок оплати і стягнення податків, адміністрування податків, згідно проекту, має визначити Кабінет Міністрів, тому навіть в законі ми в фінальному тексті цього не побачимо, додатково до закону це ще має встановити Кабінет Міністрів України. Знову ж таки, нагадаю, що спрощена система оподаткування по плану не передбачає включення витрат в свій оборот. Тобто неважливо, за скільки ви купили сировину, чи зробили якихось витрат, чи оплатили працівникам зарплати, все одно 2% буде податок з обороту. Крім того, окрім зменшення податків на працівників, нічого і не сказано про зменшення податку на дивіденди. По суті, дивіденди – це чистий прибуток власника бізнесу після всіх витрат. Станом на зараз для спрощеної системи оподаткування діє ставка податку 10,5% і дивіденди можна отримати один раз в квартал, тобто раз в 3 місяці. Знову ж таки, не йде мова про зменшення цієї ставки податку, хоча, в принципі, вона плюс-мінус адекватна, тому я думаю, що її рухати не будуть. Станом на зараз для спрощеної системи оподаткування діє квартальна звітність. Вона, скоріш за все, і залишиться. В проєкті ніяких змін щодо квартальної звітності немає. Знову ж таки, наголошу, що це не є якийсь фінальний текст закону, це є концепція, яка є з існуючих проєктів, які опубліковані, з коментарів Кабінету Міністрів і з коментарів президента та деяких депутатів. Для тих, хто торгує підакцизними товарами, залишається загальна система оподаткування, яка поки що прогнозовано не зазнає ніяких змін. Фактично, підакцизні товари – це там електроенергія, пальне, автотранспортні засоби, ну і інші товари, які ви бачите в себе на екрані. Прогнозується, що ставку акцизу для пального зроблять 0%, тобто не потрібно буде платити жодний акциз, а нагадаю, зараз він платиться в залежності від літрів певною фіксованою сумою, а ПДВ для пального мають зменшити з 20 до 7%. Зменшення акцизу та зменшення ПДВ допоможе суттєво зменшити ціну пального на автозаправних станціях. Для решти підакцизних видів товару, в тому числі для електроенергії, ні ПДВ, ні акциз не міняють, вони залишаться тими самими. Що ж планують змінити для ФОПів? Знову ж таки, періодично озвучують те, що ЄСВ мають повністю скасувати з 1 березня. Поки що жодним законом це не прийнято. Крім того, озвучуються тези, що єдиний податок можна буде платити за бажанням. Чи приймуть це, чи не приймуть – питання часу. Я думаю, ми побачимо це в найближчий час, але сподіваємося, що все буде теж максимально ліберально. Так само, поки що до кінця не зрозуміло, чи все ж таки збільшить ліміт обороту для ФОПів. Поки що його не збільшили, залишається старі ліміти оборотів, наприклад, для другої групи це 5 мільйонів 400 тисяч, для третьої групи це 7 мільйонів 500 тисяч гривень. Знову ж таки, враховуючи, що всіх хочуть зобов'язати приймати платежі карткою, було би непогано і доцільно збільшити ці обороти. Крім того, хочуть повернути перевірки дотримання закону про РРО, але тільки в частині. Хочуть дозволити перевіряти, чи приймають підприємці оплати картою. За відсутність прийомів платежів картою буде штраф 8,5 тисяч гривень. Якихось інших додаткових правил наявності чи відсутності касового апарату перевіряти не будуть і надалі. Так само не міняється строк подачі звітності для ФОПів. Для першої, другої, четвертої групи це рік для звітів за себе. Звіт за працівників буде здаватися щоквартально. Третя група теж буде здавати звіт щоквартально. Змін тут не планують. Якщо ми говоримо про найману працю, то за мобілізованих працівників хочуть дозволити не платити ЄСВ, а податок на зарплату і, знову ж таки, надалі залишають поки що той самий 41,5%. Хоча я думаю, що одною з наступних хвиль підтримки бізнесу буде також і зменшення податків на зарплату, тому треба дочекатися, ну і треба пам'ятати, що поки що несплата податків не тягне за собою жодної відповідальності, оскільки дозволили на час воєнного стану податок не платити з відстрочкою 90 днів після закінчення воєнного стану. Цей податок потрібно буде заплатити, коли буде можливість. Крім того, допомогу 6500 гривень тепер можна отримати додатково і в Дніпропетровській області. Нову область додали, її можуть отримати ФОПи з Дніпропетровська, а також наймані працівники на юридичних особах чи ФОПах із Дніпропетровська. Також прийнято постанову Кабінету Міністрів про цільову допомогу аграріям. Зокрема, аграріям пропонують певну кредитну підтримку, кредитні гарантії. Вам потрібно бути середнім або малим сільськогосподарським виробником, мати статус сільськогосподарського виробника. Земельний банк має бути наявний до 10 тисяч гектарів. Вам мають компенсувати, по-перше, відсоткову ставку за отриманими кредитами, по-друге, 80%
кредиту, який ви берете, буде гарантуватися державою, і такі кредити можна буде брати для посівної строком до 6 місяців. Максимальну суму кредиту, яку зможуть брати аграрії, це до 50 мільйонів гривень. Я так розумію, що це буде приготована окрема програма і її запустять українські банки. Крім того, прогнозують, що податок на дохід буде повністю скасований для будь-якої благодійної допомоги, якщо ви підприємство і заплатили благодійну допомогу особам, яким постраждали внаслідок бойових дій, то з цього, звичайно, що не потрібно буде утримувати і стягувати ПДФО. Також, якщо ви жертвуєте громадським організаціям, благодійним фондам кошти, ну, наприклад, благодійному фонду «Повернись живим», я впевнений, що багато з нас вже пожертвувало немалі кошти, так от, власне, ці пожертвування можна буде задекларувати і отримати на майбутнє податкову знижку аж до 16% від суми пожертвувань. Крім того, попередньо говорили, що має бути скасована орендна плата та плата за землю для тих областей, які постраждали внаслідок бойових дій. Вже в цьому законопроєкті, яким буде проведена велика воєнна податкова реформа, мають скасувати плату за землю в тих областях на цілий 2022 рік, які постраждали внаслідок воєнних дій. Крім того, постійно це наголошую, що не треба забувати, що воєнний стан – це форс-мажор. Торгово-промислова палата вже видала одну загальну довідку про надання, власне, сертифікату про форс-мажор. І жодні пені та штрафи, згідно договорів, ви не несете, оскільки в кожного з нас, по суті, є довідка про форс-мажор. Також в воєнному законопроєкті мають частково послабити контроль фінансового моніторингу, і банки більш лояльно мають відноситися до різного роду операцій і не блокувати ні картки фізичних осіб, ні юридичних осіб в разі проведення великих транзакцій. На момент зйомки цього ролика, це 15 березня, в нас поки що реєстри Мін'юсту щодо бізнесу закриті. Зареєструвати новий бізнес, зареєструвати громадську організацію чи благодійний фонд фактично неможливо, але Мін'юст найближчим тижнем, можливо наступним тижнем, обіцяє вже запустити реєстри в безпечних областях для того, щоб вони почали працювати, можна було вносити зміни до бізнесу і можна було реєструвати бізнес та громадські організації. Крім того, також спрощена процедура реєстрації бізнесу. Наприклад, якщо раніше ваш бізнес був зареєстрований в Києві, чи в Харкові, чи в іншій області, то реєстраційні дії по відношенню до того бізнесу могли робити тільки київські та харківські реєстратори. Тепер же, по суті, буде діяти принцип екстериторіальності, тобто незалежно від того, де ви зареєстровані, реєстраційні дії можна буде робити в будь-якій іншій області. Це дуже важливо, оскільки в деяких областях чисто фізично неможливо буде проводити реєстраційні дії. Крім того, якщо на рахунку є арешт, то з цих рахунків дозволено платити податки, а також заробітні плати. Ну і, звичайно, що не можна пропустити той факт, що карантин продовжили до 31 травня 2022 року, а це тягне за собою юридичні наслідки того, що, по-перше, знову ж таки, по карантину штрафи і пені не нараховуються, також по карантину дозволили не використовувати токени, а використовувати звичайні електронні підписи до моменту закінчення карантину, внесли зміни в відповідну постанову Кабінету Міністрів. Тобто, поки не закінчиться карантин, не буде токенів, а будуть звичайні електронні підписи. Як бачимо, насправді податкові реформи, які пропонують, досить ліберальні. Вони дійсно мають реально стимулювати бізнес працювати. Як бачимо, держава наголошує, що економічний фронт є досить важливим і показує це не тільки на словах, але і хоче прийняти відповідні закони. Тому, знову ж таки, якщо ви маєте можливість працювати, я вас закликаю працювати, платити по можливості податки, ми вам з радістю з цим допоможемо, всі наші контакти ви маєте. Попереду багато цікавих відео, тому підписуйтесь і слідкуйте за каналом.